Вітаю! Сьогодні ми вмикаємо майбутнє разом зі спеціальністю менеджмент. Отож, цьогоріч для того, щоб вступити до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності на спеціальність менеджмент, необхідно скласти національний мультипредметний тест, а також мати мотиваційний лист. Що ж це таке мотиваційний лист? Найчастіше ви запитуєте у директора. Положення про мотиваційний лист ви можете переглянути на сайті нашого університету у розділі «Вступнику». Там же ви знайдете, як його написати. Отож, спеціальність менеджмент. Поїхали! Дар'я, вітаю. Я знаю, що ви вже навчаєтесь на спеціальності менеджмент. Скажіть, будь ласка, чому ви обрали саме цей напрямок підготовки? На мою думку, менеджмент – це окремий вид мистецтва. А хіба ж ми не є творцями власного майбутнього? Освоївши цю професію, ти зможеш стати не лише затребуваним та кваліфікованим фахівцем, але й управлінцем власного життя. Вибір, ким ти можеш працювати після закінчення університету, надзвичайно великий. Можливо, ти перелічуєш декілька посад? Випускники спеціальності можуть бути працевлаштовані на таких посадах, як керівники організацій та установ, менеджери з безпеки, менеджери з управління персоналом, менеджери з логістики, менеджерами з управління проектами та програмами, а також багато інших посад. До речі, можу сказати, що цьогорічні випускники вже успішно працевлаштовані. У кожної спеціальності є свої фішки, свої переваги. Можливо, ти назвеш декілька переваг менеджменту? Мабуть, їх є дві. Перша – це наявність у освітній програмі напрямів, мейджорів, які дозволяють кожному особисто обирати свій вектор навчання за спеціальністю. Зокрема, є три мейджори – це менеджмент безпеки, менеджмент бізнесу та HR-менеджмент. А друге – це те, що наші студенти мають можливість навчатися за кордоном, зокрема в Польщі та Великій Британії. І наостанок нашого інтерв'ю, Дар'я, скажіть, будь ласка, основні правила вступу цього року до спеціальності менеджмент? Все доволі просто. Абітурієнту потрібно лише здати національний мультипредметний тест та подати документи у приймальну комісію. З усіма деталями вступу вони можуть ознайомитись на сайті університету або ж кафедри, або телефонувати у кол-центр. Якщо ти хочеш бути успішним управлінцем своєї долі, тоді тобі до Львівського державного університету безпеки життєдіяльності.